Час подій на радіо 49 паралель. Найсвіжіші новини та коментарі. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Софія Рідна та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. У Кремінні стартував міжнародний вишкіл «Соборність». В Україні скасовується використання печатки в бізнесі. Школи відмовляться від карального оцінювання. У Кремінні на базі відпочинку «Лісова галявина» урочисто відкрили міжнародний вишкіл «Соборність», спрямований на вшанування героїв боротьби нашого народу за незалежність та територіальну цілісність України. У вишколі беруть участь 70 представників з України та інших держав і триватиме він до 11 днів. Протягом цього часу учасники дискутуватимуть на різноманітні історичні теми, заслухають лекції та відвідують тренінги, долучаться до історичних ігор. Крім цього, жоден день вишколу не обійдеться без спорту. Українським підприємцям буде простіше. Набув чинності закон, який скасовує обов'язкове використання печатки в бізнесі. З сьогоднішнього дня документи вважаються достовірними за умовами підпису уповноваженої на це особи. Чиновнику, який вимагатиме документи з відбитком печатки, загрожує штраф до 1700 гривень. Автори закону зазначають, що нові правила допоможуть уникнути бюрократичної плутанини та спростить роботу підприємцям. У Міносвіти та науки вирішили відмовитися від карального оцінювання. Обіцяють створити систему стимулів, а досягнення відзначатимуть на рівні з помилками. Як зазначила міністр освіти Лілія Гриневич, перший та другий клас будуть без оцінок. Але у третьому та четвертому діти вже мають звикати до бальної системи. І на сам кінець про неймовірні технології. Український прилад для керування снами зібрав в інтернеті 75 тисяч доларів. Стартап отримав назву «Лусідінг». Використовується пристрій для отримання досвіду усвідомлених снів. Виглядає він як бандана, яку користувач надягає, лягаючи спати. У продаж винахід надійний наступного року. Додам, усвідомлені сни – це можливість для сплячої людини зрозуміти, що він уві сні, приймати усвідомлені рішення та керувати вигаданою реальністю. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.